Пригожин сказав, що вони вже там все, вже що все вже їхнє. Пригожин заявив, що 70% Бахмуту контролюється, і що вони навіть на якусь адміністрацію свою шмату поставили в три кольори. Не бачив їхньої шмати ще. Ну, може вони десь її поставили низенько, тому її не видно, може десь в підвалі. Може бути. Ну, ситуація досить складна на Бахмутському напрямку, на всіх смугах оборони. Батальйон Сили Свободи, наші хлопці, виконують дальше завдання по обороні нашої країни. Противник не перестає наносити артилерійські удари з метою розвідки наших вогневих позицій, також удари мінометів, обстріли СПГ, АГС. Наші хлопці, звичайно, не йдуть на провокацію. Ми відповідаємо тоді, коли нам потрібно. Відкриваємо вогонь для того, щоб ми не виявили свої вогневі позиції. І, в принципі, ми далі тримаємо оборону. Продовжуються бої. Сьогодні вночі у нас не було ніяких штурмових дій по відношенню до нашої ділянки відповідальності. Будемо чекати наступного вечора, побачимо, що там буде. Погода досить така мінлива, але є моменти, коли їхні орлани піднімаються в небо і спостерігають за нашими позиціями. Ну, в цей час ми також піднімаємось в небо і також спостерігаємо за їхніми позиціями. Вже, як ви бачите, сніг, якщо ви бачили, верніше, сніг зійшов, зараз важче виявити сліди противника, ну, але їм також важче виявити нас. От така приблизна ситуація на даний момент на напрямку, де знаходиться підрозділ Сили Свободи, бригади Рубіж Національної гвардії України. За вашими спостереженнями, російських військових більше, вони краще озброєні, чи в принципі? Ну, не можна сказати, що вони краще озброєні, тому що ми однозначно вже маємо зброю наших партнерів, тому ми в рази краще озброєні, ніж російські солдати. Тим більше, що наші військові змотивовані більше, тому що ми захищаємо свою країну. А російські солдати, ну це ж загарбники, вони тут їх гонять просто на убой. Хоча на нашій ділянці зараз знаходяться підрозділи регулярних військ Російської Федерації, не тільки там якісь найманці, верніше завербовані кізеки, вагнерівські, а також є, ну це вже створює певного роду проблеми, тому що з регулярними військами це зовсім інша війна. Пане Михайло, чи далі залишається перевага росіян в кількості техніки, в кількості можливості, в кількості випускати там за добу снарядів, мін великого калібру? Артилерійська перевага є на даний момент. Невелика, але трошки є. А по техніці, в принципі, ми на рівних. І наша техніка вищої якості, однозначно. От ваша за вашими спостереженнями, з того, що ви бачите, з вашого досвіду, чи все-таки критично Україні мати, наприклад, зараз сильнішу авіацію? Про ті самі F-16 скажуться пілоти українські, зокрема, що вони втрачають своїх найкращих людей, що їм доводиться вильоти робити на наднизьких висотах. І, в принципі, вони не можуть деколи захистити просто від ударів з повітря позиції на фронті. Звичайно, було б добре, якби ми мали західну авіацію, ці ж самі F-16, ми мали однозначно тоді перевагу в повітрі, і це би в перспективі давало набагато кращі результати і швидше, ми б, можливо, навіть закінчили цю війну. Ну і на вашу думку, чи залишається військова доцільність отримання Бахмуту на даний момент? Кожен метр землі є доцільно отримувати. Кожен метр української землі, не дивлячись, бахмутський напрям, авдіївський, херсонський, це не... Неважливо, тому що це наша земля, якщо ми почнемо віддавати по метру землі, потім цей метр землі дуже важко забирати буде. Ще важче, чим утримати. Тому ми повинні тримати кожен метр цієї землі. Пане Михайле, от кожен метр землі, той, який бачите ви зараз на своєму напрямку, як він змінюється з дня на день? Чи там ще щось залишається? Чи залишається, бодай, от ви зараз сперлися об стіну якогось будинку, чи залишаються якісь такі стіни, які можуть і вас також захистити, оборонити, заховати від росіян? Їх щоразу залишається менше, я скажу вам так. І росіяни, вони ж також мають певні вогневі точки, де вони нас шукають і знищують ті самі ж укриття. Тому постійно приходиться змінювати наші позиції і також укриття особового складу. Але я можу перевести камеру в
фронт, щоб ви побачили, що твориться навкруги, то місця дуже з кожним разом стає менше. Якщо це для вас позицію. Безпечно, і якщо це не демаскує позиції, то якщо можете показати, покажіть. Якщо ж це на руку ворогу, то краще ми не будемо йому підігрувати. Давайте тоді не будемо. Все можливо, дивіться. Да, ми вам віримо точно на слово. Що ж, я тоді ще наостанок тільки спитаюся. То, що пише Бутусов, який часто буває на передовій, чи достатньо уваги власне цим інженерним якимось спорудам для ешелованої оборони? З нашої сторони чи зі сторони Путіна? З нашої. З нашої достатньо, тому що наші інженерні підрозділи постійно проводять інженерне обладнання наших позицій, там смуг, оборони і все інше. Але противник не припиняє також обладнання своїх ліній оборони, тому що ви ж самі знаєте, всюди в медіа говориться про наступ, тому противник дуже сильно укріплює райони оборони свої і дуже сильно боїться нашого контрнаступу. Пане Михайле, знаєте, якщо поспостерігати за Фейсбуком, бо це таке, колись люди збиралися на вулицях, щоб поговорити, що там, в принципі, відбувається. Може, десь там в транспорті точаться якісь запеклі дискусії в якихось електричках на тих безпечніших територіях України. Ну, але, в принципі, Фейсбук – це теж якась така зріз електрички умовної. І за моїми спостереженнями, війна відійшла на другий план, на перший план вийшли війни з московськими попами, зокрема, такий серіал тягнувся впродовж тижня. Що ми пропускаємо, наприклад, за цей тиждень, за тиждень, який минув, що ми пропустили на фронті? Яким цей тиждень виглядав у вас? Що було? Опишіть трохи. Бо люди, які далеко від війни, починають трохи про неї. Якщо вони не стежать за новинами, бо теж стежити за новинами – це травматично. Ми мусимо, в нас така робота. Але от буває, що люди забувають просто, що в нас пекло насправді. Насправді, я думаю, що більшість українців, як би це не було сумно, забули про війну. Війна ще стосується військових, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, військових, які готуються до цих бойових дій, волонтерів, які допомагають військовим, і рідних, і дуже близьких друзів, в яких військовий вже знову діє. Для більшості громадян України, я думаю, що війна вже закінчилася. Ну, і нікому вже, мабуть, навіть не дуже цікаво, що відбувається тут. Я дуже сподіваюся, що це все-таки не так, тому що я не знаю. Я чекаю, як зараз буде тіло, наприклад, мого друга, який загинув недавно. Його мають допровадити до Львова. Ну, наприклад, це мій близький друг. Михайло каже, що якщо є твої друзі, то ти якось вболіваєш. Пане Михайло, але це частково це також трапляється через те, що зараз дуже мало новин. Ну, тобто в нас дуже мало новин, ми розуміємо, що режим тиші, але зі сторони деколи здається, що нічого на фронті не відбувається, що все якось завмерло. Це точно не так, напевно, але це так є. 100% не так. На фронті постійно відбуваються якісь зміни, постійно є переміщення наших військ, військ противника, постійно є якісь стички безпосередньо на лінії, хтось когось пробує штурмувати якісь позиції, постійно йдуть артилерійські обстріли, авіаційні обстріли. Тобто зміни відбуваються постійно. І всі, хто тут знаходиться, для них це все як один день, тому що нічого не закінчується, немає ні вихідних, нічого. Ну, для нас постійно є зміна. Зрозуміло, що для цивільного населення ця зміна не відбувається. І ми не можемо розказувати там в ефір, чи навіть просто по телефону когось зі своїм, що відбувається насправді тут. Це зараз були звуки? Це були зараз звуки наші виходи були. А, добре. Це було приємно. Ні, було би сюди, це б ми вже закінчили. Ху-ху-ху. Нема дерева, щоб постукати, але я умовно, якщо це якось допомагає, то стукаю десь по дереву. Пане Михайле, якщо б нагадати людям про війну, ви кажете, що це як один день, але цей один день, як ви знаходите можливості, щоб не збожеволіти від того, що цей день сурка, він такий триває, день бабака, та? Чи у вас є якась можливість спілкуватися з психологами, не знаю, з капеланами?
Є можливість спілкуватися з психологами, і психологи, звичайно, проводять роботу з особовим складом. З усіма, особливо з людьми, які виходять тільки з позиції, особливо людьми, яким потрібна вже і негайно якась допомога. А в загальному, я думаю, що всі військові, включаючи мене, справляємося з цим всім, тому що ми маємо якусь певну мету. Мету перемогти. Оце єдине, що нас всіх гонить вперед і не дає нам зупинитися.